Слава нації, шановне панство! Поговоримо сьогодні про те, про що я найменше люблю говорити. І ніколи про те не говорила, поки мене не зачепили заживе. Йдеться про мовне питання, знову ж таки. Наша Верховна Рада, з огляду на свій інтелектуальний рівень, демонструє в цьому скликанні катастрофічний рівень. Там зібралися депутати, які, очевидно, дуже в тяжкий спосіб отримували атестат про середню школу. І ось є один дуже показовий депутат, прізвище я його зараз, звісно, назву, а можливо, ви самі його відкриєте, який вирішив, знаєте, що він вирішив своїм законопроєктом врегулювати? Він вирішив врегулювати у побуті використання мови, начебто на тій підставі, що наш мовний закон не передбачає оцінювання функціонування мови у побутовій царині. Що це насправді означає? Це насправді означає, наприклад, те, що я приходжу до когось до хати і змушую його говорити тою мовою, яку я вважаю використовувати за потребу. Чи може таке бути? Ні, такого не може бути. Тому що, коли ти виходиш за межі своєї хати, починає діяти публічна царина. І з огляду на ухвалений закон про функціонування української мови у публічному просторі має звучати яка мова? Державна, незалежно від того, хто ти є. Але у нас в парламенті знаходяться депутати із дуже низьким інтелектуальним рівнем, які не усвідомлюють, що таке мова побуту, і вирішили цю мову побуту захищати. Неважко здогадатися, яку мову захищає депутат від слуг народу і з огляду на це вирішує змінити адміністративний кодекс, у який хоче внести ось таке дивне формулювання – приниження громадян за мовною ознакою. Стаття 173б. Тобто після статті 173 5 доповнити новою статтею. Депутат на прізвище Юрченко, посмакуйте оцю модель Енко, це означає, що воно своє, що воно се виродило на нашій землі, що це не є чужинець, який прийшов на наші терени з суфіксами ін, ов і ще там щось, це своє виплоджене нещастя. Так от він пропонує запровадити статтю 173. 3б з таким формулюванням – приниження громадян за мовною ознакою, а саме публічне образливе приниження громадян за мовною ознакою. Як він збирається це вимірювати? Наш прекрасний народ, це без жодної іронії, дуже класно ідентифікував ображених, назвавши їх так – на ображених воду возять. Питання ображених – це проблема саме ображених, а не тих, до кого вони висловлюють претензію. Тобто у суді довести це «it's impossible», скажу це англійською мовою, це неможливо довести, ображений хто ще не ображений. Тому що це не є жодною мірою юридична категорія. Це категорія, яка має винятково суб'єктивний контекст. Особливо, якщо йдеться про мовні стосунки, а саме стосунки між мовою поневоленою і мовою окупанта. А московська мова у нас, звісно, є мовою окупанта. А товариш Юрченко збирається в побуті захищати у першу чергу яку мову? Московську. Що це все означає? Це означає, що слуги чужих народів знаходять найнеймовірніші способи, аби зоставити поле для функціонування мови ворога і мови окупанта. І, відповідно, цей депутат від слуг народу на прізвище Юрченко, тобто питоме сотворіннячко, про це свідчить суфікс «енко», хоче тих людей, які начебто ображають тих, що ще досі не навчилися української мови, він хоче накладати штрафи від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів. А якщо людина вдруге змусить у, наприклад, побутовій царині когось говорити державною мовою, то цей штраф має зрости у чомусь там, ну, більша кількість грошей треба буде заплатити. Добре, ми ці маразми далі розглядати не будемо, особливо те, що стосується ображених, бо на ображених воду возять.
і ображаються насправді лише закомплексовані люди, і ті, які ображаються, вони потребують серйозної допомоги психолога, а можливо навіть психіатра. Я думаю, що Юрченкові це потрібно у першу чергу. Але найцікавіше прочитати те, що він понамазюкував у так званій пояснювальній записці. Бо з цієї пояснювальної записки краще видно, що за психотип перед нами стоїть із прізвищем Юрченко. Отже, спочатку він починає за здравіє. Здравіє полягає у тому, що в українській мові, в українській державі державною мовою є українська. А потім переходить, звісно, з величезною кількістю стилістичних помилок. Тобто людина не володіє на елементарному рівні знаннями українського синтаксису. Очевидно, він прогуляв 8, 9 і 10 клас, не знаю, чи він вчився в 11-му. А далі він починає розповідати нам за порушення вимог при використанні мови в побуті. Тобто це насправді зовсім нереально. Бо щоб когось примушувати в побуті говорити тою чи тою мовою, я до нього маю припхатися до хати і там в хаті створювати скандал. Тобто за своєю суттю такий законопроєкт є абсолютно безглуздий. Але безглуздю Юрченка немає меж. Тому він розповідає нам ось про що. І тут, шановне панство, мимоволі згадую історію свою, коли я домагаюся від воїнів Збройних сил України в публічній царині використовувати яку мову? Державну. Чому? Тому що так згласить статут Збройних сил України. І не один. Їх там є багато. Про це каже Конституція України. Про це каже Закон про Збройні сили України, стаття 13. Про це каже Закон про функціонування української мови, стаття 15. І це, очевидно, дуже зачіпає Юрченка. І що він нам розповідає? Він нам розповідає, що події останніх днів показують, що все частіше трапляються випадки дискримінаційного ставлення до громадян за мовною ознакою. Чоловіче, трапитися вам може чарівна панночка на дорозі вашого життя. Українська лексика каже, що випадки не трапляються, а бувають і стаються. І дискримінацію в Україні застосовують винятково щодо українців, мовою яких не послуговуються всупереч законам. Тобто не виконують тих законів, за які, до речі, такі як і Юрченко, також проголосували. А далі цей Юрченко вживає мови національних громад. Чуєте? Проживання національних громад поширені. Російська. Очевидно, Юрченкові невідомо те, що нещодавно ухвалено закон про національні меншини, де не йдеться про таку національну меншину, як російська. Тому що це мова агресора, це мова держави-окупанта, це мова расистів, як про це зазначено у проголосованих законах у Верховній Раді. Очевидно, Юрченко прогуляв, коли голосували такі закони. Далі, про що нам розповідає Ющенко? Про білоруську мову. А Юрченко порахував, скільки білорусів проживає на теренах України. Потім нам Юрченко розповідає про румунську, угорську, болгарську, польську, кримсько-татарську. А далі Юрченко називає мову, якої в природі не існує. Тобто, ви розумієте рівень невігластва, який сидить на лаві Верховної Ради? Єврейські мови. Він вживає термін «єврейські мови», а потім гагаузька, грецька, словацька, німецька і інші. А далі, очевидно, Юрченкові не стало снаги і сили. На що покликається цей нещасний чоловік без освіти? Він покликається на якісь окремі соціологічні дослідження станом на жовтень 23-го року, з огляду на які, начебто, 45% українців відчувають дискримінацію за мовною ознакою. За якою конкретно мовною ознакою? Якщо Юрченко має на увазі московськомовних, то я змушена процитувати цьому невігласові рішення Конституційного суду від 14 липня 2021 року. Що ми читаємо у цьому рішенні Конституційного суду, яке не підлягає оскарженню і спростуванню? Це доконаний факт. Юрченко, надіслати рішення Конституційного суду від 14 липня 2021 року. Отже, кого збирається захищати в побуті ця істота? Ну, звісно, що рускоязичних. Що пише Конституційний суд? Увага! Це закарбувати собі всіх в пам'яті. Російськомовні громадяни України не становлять одноцільної соціальної одиниці, такої, що як група осіб
має право на юридичний захист. Саме про цей юридичний захист і говорить нам Юрченко. А Конституційний суд каже, що вони не мають права на юридичний захист, що в нас в країні нема російської меншини, тому що у нас є сприйняття держави-агресора. А мова держави-агресора не підлягає у нас в Україні, з огляду на нещодавно ухвалений закон про національні меншини, не підлягає на жодний захист. Щойно держава, Верховна Рада про це голосує, як з'являється Пилип Сконопель від «Слуг народу», який намагається оскаржити той самий закон, за який він і голосував. Тобто, немає, як група осіб, має право на юридичний захист як етнічна або мовна одиниця, а є політичним конструктом. Тобто це політичний конструкт, а не юридична категорія, на яку може поширюватися режим юридичного захисту. Слово «сполука» спеціально для Юрченка. Російськомовні громадяни є виразом зі сфери політичної риторики, що перейшов у побутове використання, проте йому бракує не тільки юридичної, а й семантичної визначеності. Але чи може Юрченко зрозуміти, що таке семантична визначеність з огляду на свій надзвичайно багатий біографічний спектр діяльності? Отже, хто такий цей депутат від «Слуг народу», який реєструє такі законопроєкти, з яких мали би сміятися ті, через руки яких ці законопроєкти проходять? Отже, кілька штрихів до біографії цього представника «Слуг народу», який насправді є збірним образом цієї політичної сили, що є загрозливою для існування української держави. І не випадково останні соціологічні дослідження показують, що довіра населення України до Верховної Ради чи не найнижча. І якщо не зважати на недовіру населення до судів і до прокуратури. Але Верховна Рада в списку від саме тих, до яких довіра найнижча. А як може бути довіра до таких людей, як Юрченко? Отже, що той Юрченко робив перед тим, коли він написав такий дивний закон? Перше, він був викритий на хабарі влітку 2020 року за використання повноважень своїх як нардепа. 2021 року йому висунуто звинувачення у хабарництві. Але, шановне панство, він вийшов під заставу у понад 3 мільйони гривень. Приспокійно, чувачок, вийшов собі під заставу і куди зайшов? На своє м'яке місце де? У Верховній Раді. Якого там хто посадив у цю Верховну Раду? Прекрасний виборець Києва. Тому що його обрали за народного депутата у 211-му виборчому окрузі. Але на цьому цей видатний законотворець, який хоче захистити московський язик у побуті, не зупиняється. Далі, 8.07.21 року Юрченко у стані наркотичного сп'яніння, очевидно, в стані такого наркотичного сп'яніння він і писав цей закон, побив водія машини, на яку він заїхав на паркуванні, до речі, це відбулося в моєму рідному Львові, і він не просто побив цю машину, він ще й намагався втекти із місця. 14 липня наша прекрасна нацполіція відкрила проти Ющенка кримінальне провадження. І що далі? Боже! Кримінальне провадження відкрито, і Юрченко сидить собі у закритій і прекрасній Верховній Раді. Але того ще не досить. 7.04.2022 року Юрченка затримано на одному з блокпостів. А чого ж його затримали на одному з блокпостів? Бо він мав при собі зброю, але зброю мав яку? Без документа. І що ж він там робив? А він чіплявся до представника тероборони і шарпав його за його зброю. І що ж було після того? Абсолютно нічого. Отже, шановне панство, ось таких людей у нас люди, зокрема в Києві, на всіх 17 округах обрали до Верховної Ради. Я запитую киян, що з вами було, коли ви в 2019 році ось таке заводили у Верховну Раду? Тому, коли, я сподіваюся, цей закон будуть розглядати у комітеті, то відповідна інституція, яка перевіряє закони на їхню відповідність до української конституції, не пропустить цей закон не лише на рівні голосування його у сесійній залі,
А відразу цей законопроєкт як абсолютно від розумово відсталої людини або політично упередженої буде заблоковано. Який ж урок це для нас з вами, особливо для вас? Чому я стільки часу свого віддаю і свого голосу цій нікчемній особі? Ну, щоб ви знали, коли йдете на виборчу дільницю, то ви маєте відповідати за те, кого ви приводите до влади. Ви привели до влади Юрченка. Але я би була дуже суб'єктивна, якщо би не сказала, що мені дуже неприємно, що колишній депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на прізвище Шевченко, професор Київського університету, свого часу зробив його помічником. Це не робить чести покійному уже Шевченкові, як і не робить чести «Свободі», що пропустила в свої ряди таку особу. Він колись, до речі, намагався втертися у наше довіру, але ми вчасно його виключили, здається, із Голосіївської організації. Але цей Юрченко встиг попрацювати помічником у депутата від БПП на прізвище Денисенко, у депутатки від Самопомочі на прізвище Сотник, чи то він, чи то вона, вони такі недалекі і примітивні, що я розрізнити статі їхньої не можу. А потім він встиг попрацювати у помічника в депутата від БПП, також Батенка. Ну і наслідив у Свободі від депутата покійного Шевченка. Тобто дуже складно у нашому суспільстві віднаходити гідних людей, які би мали державницьке мислення, а не просто були би, як казали колись у нас в Голочині, банальними шубравцями. Отже, значна частина українського суспільства розповідає нам про те, що неважливе мовне питання. То скажіть тоді, будь ласка, чому кожне друге німчемство намагається запхати свої брудні лапи саме в мову, яка насправді кожному народові дається як зброя. Тому що це основний кордон, який відмежовує нас від чужинців і об'єднує нас усередині нашої держави. Що ж хоче зробити Юрченко? Юрченко хоче з допомогою чужої мови цей об'єднавчий чинник нейтралізовувати. Чи дозволимо ми далі маніпулювати мовним питанням? Питання до вас залишається відкритим. Принаймні, запам'ятали це прізвище і ніколи більше не дозволяємо таким людям писати законів, бо вони завжди скеровані проти української держави. Слава нації і смерть Вереженка!